Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Melody. Сьогодні у мене на відеовипуску буде цікавий інструмент, а саме трансакустична гітара Fiesta Grand. Дана гітара потрапила до мене на відеоогляд завдяки моїм партнерам із музичного магазину Muzdom. Muzdom – це магазин, який пропонує широкий вибір інструментів, в тому числі і бренд гітар Fiesta. Переходьте по посиланню під відео, цікавтесь їхнім асортиментом, підбирайте для себе свою власну красуню. По промокоду Melody зможете домовитись за цікаву знижку. А ми переходимо до випуску, буде цікаво. І почнемо ми з розшифровки назви нашого інструменту. Називається вона Fiesta Grand Transacoustic. Fiesta – це назва нашого бренду, Grand – це форма корпусу, в якому виконаний даний інструмент, і трансакустика – це особливість даного інструменту трансформувати акустичне звучання у звук з цифровими ефектами. І про це поговоримо далі. Якщо говорити про матеріали даної гітари, то тут також є декілька моментів, про які хотілося б розповісти. Верхня дека виконана у нас із цільного масива ялини. Це великий плюс даному інструменту, і гітаристи досвідчені це оцінюють, оскільки дана деревина буде передавати більш природню вібрацію, правильно коливатись і загалом розкривати потенціал всього інструмента в цілому. Тому тут однозначно за це лайк. Бічна дека у нас виконана із палісандра. Задня дека виконана із палісандра. Це різновид червоного дерева і називається також Rosewood. Як ми можемо побачити, гриф у нас також коричневого кольору, він виконаний із червоного дерева. Чому я на це наголошую? Зустрічав в інтернеті, що пишуть інколи на сайтах, що ніби тут стоїть чорна деревина. Але якщо ми подивимося на чорне дерево, як ви можете побачити, воно називається ще Ebony, виглядає воно зовсім інакше, більш такого чорного кольору. А тут у нас такий коричневато-помаранчево-червоний колір. Тому різниця в цьому є. Якщо комусь допоміг зорієнтуватись, що насправді стоїть на даній гітарі, то однозначно кажу, що тут червоне дерево 100%. Також є спірне питання з приводу накладки на наш гриф. Справа в тому, що написано в специфікації, що тут стоїть палісандр, але зовнішньо він дуже нагадує ованкол. Ованкол – це африканський горіх, і на сьогоднішній день він є альтернативою палісандра. І чому так? На гітарах сьогодення дуже часто вже стоять якісь альтернативи палісандра, оскільки палісандр на планеті став дефіцитною деревиною, його досить мало залишилось на планеті, і щоб його зберегти і вирощувати далі, щоб його було більше, зараз використовують ось такі замінники. Але така деревина не буде поганою, вона має такий ж самий колір, вона має такі ж властивості і схожа структура. Тому ви не відчуєте якоїсь дуже сильної різниці. Різниця хіба що у зовнішньому вигляді. В цілому виглядає абсолютно естетично, тому питань до цього немає. Хто знає істину по цьому питанню, пишіть у коментарях, буду вдячний за цю підсказку. Цікавинкою нашої гітари є її форма, а саме Grand Auditorium, що перекладається як для великої аудиторії. Дана гітара досить добре себе показує на концертних площадках. За рахунок чого? За рахунок того, що ми маємо виріз після 12-го ладу, як ви бачите, досить зручно рукою діставати і грати, наприклад, якісь соло-партії. Такі гітари, до речі, люблять музиканти, які грають у стилі фінгерстайл, які люблять грати соло на гітарі або акомпанемент. Дана гітара відрізняється артикульованим і яскравим звучанням. Якщо, наприклад, по розміру порівняти з класичним дредноутом, ми бачимо, яка різниця у нас у розмірах. Така гітара буде більш зручною в порівнянні з дредноутом. Дредноути також існують з вирізом для доступу до 12-го ладу, але ця гітара дредноут більше про гру, наприклад, акомпанементу чи класичних акордів, тобі ж підіграти під те, щоб хтось поспівав. Це ж інструмент досить такий самодостаточний, який сам собі весь оркестр. Тому таку гітару частіше всього роблять з підключенням, а ця на даному випадку ще й із процесором ефектів. Про це ми поговоримо далі. Якщо говорити на рахунок оздоблення нашої гітари, то також є багато цікавих моментів. Перше, що кидається в очі, це, мабуть, оці дві вставки, які ми бачимо під палісандр. Виглядає досить модерново і мені подобається. Зробили досить класно. На передній деці також ми бачимо окантовку у форматі ось такого перламутра. Досить гарно виглядає, гітара набуває такого дорогого вигляду. Також бачимо гарний у нас візерунок навколо нашої розетки. І цікавинкою даної гітари щодо оздоблення також є оцей от скос.
Як ви бачите, знаходиться він між передньою та бічною декою. Якщо ви подивитесь, ви побачите, що гітара змінює нахил. Такого у звичайних акустиках не зустрінеш. Американці називають даний скос arm rest, тобі ж відпочинок для руки. І в дійсності це дуже корисна функція, так би мовити, тому що коли граєш на звичайній акустиці і кладеш руку ось таким от чином, через деякий час тут залишаються сліди від натертостей об цю грань, так би мовити. Тут же це питання зробили досить зручним, тому музиканти, певна річ, що оцінять даний момент і виглядає також незвичайно. Наступним, чим можна було б похвастатися перед іншими музикантами, це те, що на 12-му ладі у нас зроблена гарна перламутрова інкрустація. Виглядає в дійсності дорого, і таке можна зустріти хіба що на дорогих інструментах. А оскільки дана гітара не є супердорогою, то тут це є великим плюсом, що от зробили таку прикрасу. Із цікавостей також, що хочеться розповісти, це те, що верхній порожок і нижній порожок у нас виконані із слонової кістки. Частіше всього ставлять або пластик, або матеріал нубон. Кістка ж більш передає резонацію, вібрацію і загалом дає таку атаку інструменту і яскравість гри, коли ви на ній граєте. Тому тут взагалі стільки всього цікавого поставили на гітару, що прям не знаю, за що б і придратись. В цілому все дуже круто. Якщо подивимося на механіку, механіка тут також не підкачала на сколки закритого типу у хромованому кольорі. Така механіка довго ходить, надійно себе буде показувати при експлуатації і не буде робити вам мороки, так би мовити. Ну і що із цікавого, також ми бачимо, що у нас тут є позаду одна пугавка, є пугавка для ременя друга. І також оця пугавка нижня відповідає також як джек для підключення як електроакустики даної гітари до комбо-підсилювачів. І на цій деці ми бачимо з вами регулятор, який відповідає за включення режиму трансакустика. Про це ми поговоримо трошечки пізніше. В цілому гітара досить гарна, мені сподобалась, і також є великим плюсом те, що вона вся в такому, як ви бачите, глянцевому лаці. Як ми кажемо музиканти, виглядає як рояль. В дійсності дуже гарно, виглядає дорого, престижно і стильно на сьогоднішній день. І суперсилою даного інструменту це є здатність трансформувати звук. Transformation Acoustic – так перекладається абревіатура Trans-Acoustic. Це значить, що гітара має здатність перетворювати традиційний акустичний звук у звук з домішками цифрових ефектів. Як це працює? Всередині гітари стоїть невеличкий динамік, який приклеєно до задньої деки. За рахунок того, що є повний контакт з деревиною, тому від цього невеличкого динаміку розповсюджується звук по всій деці і таким чином підсилюється. Тут ми також бачимо, всередині у нас стоїть акумуляторна батарея, яку можна буде заряджати за допомогою інтерфейса Type-C, який знаходиться біля селектора. Даний селектор також має схему, в якому і запрограмовані наші ефекти. Даний селектор що може взагалом робити? По-перше, він може імітувати звук приміщень від малого до великого приміщення. Називається такий ефект Reverb. Також є ефект Delay, це ефект затримки або ехо і часто використовується, коли ми граємо, наприклад, соло. Також є ефект Хорус. Хорус – це щось по принципу кристалічного, космічного такого звучання. Гітара звучить при цьому досить особливо. Також є у нас режим підсилення звука ще й мікрофоном, який стоїть всередині даної деки. І режим, завдяки якому ми можемо підключитись до гітари по блютузу, підключити, наприклад, мінусовку і одночасно і грати, і чути мінусовку, яка буде лунати із деки нашої гітари. Це досить дивовижно, на сьогоднішній день я такого не зустрічав, до речі, але дуже приємно. Я включав собі так з YouTube, наприклад, бекінг-трек, мінусовка в якійсь тональності, і сидиш і підіграєш. Досить круто, дійсно, от слів просто немає. Також давайте подивимося, як це все працює. Ми з вами затискаємо селектор і дивимося, як зелений індикатор загорається, і ми бачимо поділки нашого включення. Тепер ефект ревера ми збільшуємо. Крутимо селектор на максимум, поки поділки не стануть всі зелені. Слухаємо тепер. Чуємо вже призвук реверберації, досить круто. Далі, наступна кнопочка – це у нас хорус.
Третя. Натискаємо на неї. Бачимо, що зараз стоїть на мінімальці. Ставимо на максимум. І зараз у нас вже звучить два ефекти. Реверберація і хорус. Слухаємо. Наступним ефектом, який ми можемо додати, це ділей або затримка, ехо. Натискаємо четверту кнопочку і також крутимо на максимум. Слухаємо, що у нас вийшло. Чуємо, як звук повторюється. Погодьтесь, шановні друзі, це дійсності чудо, звучить досить класно. Навіть коли цей ефект починаєш включати, потім на акустичній гітарі без ефектів грати вже не хочеться. У дійсності воно настільки стає вже і робиться якимось прямо маніакальним дивом, яке хочеться весь час грати. Бо у дійсності звук дуже гарний, мені дуже подобається. Також послухаємо з вами на записі, як цей інструмент звучить, коли ми знімаємо його мікрофоном. І також у нас є ще можливість підключити його через роз'єм джека і послухати, яким чином звучить мікрофон даного інструмента. От в цілому такий от інструмент.
А тепер, шановні друзі, я підключився по блютузу до даної гітари. Вона тепер відіграє роль акустичної системи саме, і паралельно ми зможемо підігравати їй соло-партію або акомпанемент, що ви захочете. Поїхали. Включаю мінусовку. Ось таке чудо, шановні друзі, як ви чуєте, звучить прямо із гітари мінусовка. Давайте її зупинимо. Ось таке чудо дозволить вам бути сам собі оркестр. Мультифункціональна гітара, слів просто немає. Отже, шановні друзі, підіб'ємо підсумки нашого відеоогляду. Що я думаю про Fiesta Grand Transacoustic. Гітара мені сподобалась, по-перше, зовнішнім виглядом. За таку приємну ціну ви не знайдете щось схожого в дійсності. Тут стільки оздоблення гарного, як на дорогому інструменті. Друге, це збірка і те, які матеріали використані у нас на інструменті. Все якісно зроблено, інструмент, саме головне, приємно тримати в руках. Про функцію трансакустики я взагалі промовчу, тому що думаю, що всім ця функція дуже сподобалась. В особливості мені я радів як дитина. Тому бажаю кожному спробувати прийти до хлопців в магазин Муздом, пограти на таких гітарах, зрозуміти, що це таке, живуть взагалі інші емоції, і таку гітару можна буде у них придбати. По промокоду Melody ви зможете домовитись про вашу персональну знижку. Дякую вам, шановні глядачі, за перегляд. Якщо залишились якісь питання, пишіть у коментарях. Можливо, чогось не сказав під час відеоогляду. В цілому всім рекомендую спробувати даний бренд. Дякую, що дивились. Натискайте підписатись, натискайте колокольчик, лайк. До нових зустрічей!